Один з етапів змагання – рятування з висотної будівлі. Учасники повинні врятувати від пожежі людину, яка знаходиться на другому поверсі. Змагаються команди юних рятувальників з Тернопільського та Теребовлянського районів. Першими з цим завданням впоралися рятувальники з Тернопільського району. Гарно справились, за час теж непогано. І саме головне, що без помилок, без штрафів зробили все. Я знаходилась по правій стороні і страхувала, як потерпілого, коли знімали. Також я страхувала, коли лізли були хлопці по потерпілого. Це дуже велика відповідальність, щоб все пройшло чудово, і ніхто не впав, і потерпілий був чудово доставлений на землю. Капітан команди рятувальників з Теребовлянського району Костянтин Униськів вдруге бере участь у таких змаганнях. Роботу своєї команди оцінив так. Саме важче спуск з потерпілим, там його треба правильно обладнати, спустити, прийняти. Це було важко. Досвіду трохи не вистачає, що робити, як це все правильно робити, обладнати. Учасники змагань мали продемонструвати також уміння здолання пожежно-рятувальної дистанції, надання домедичної допомоги та порятунку у зоні техногенної катастрофи. Рятувальники одягають на травмованого засоби захисту і на ношах евакуюють в безпечну зону. Змагання юних рятувальників школи безпеки проводяться в нашій області вже в 10-й раз. В Україні вони проводяться вже 17 років. З метою пропаганди професії рятувальника в першу чергу. Друге, пропаганда здоров'я, безпечного способу життя. Безпечно, ви розумієте, щоб як вести себе в тій чи іншій ситуації, надати допомогу собі, ближньому. Діти настільки вже навчені, що вони краще можуть в деякій ситуації діяти як професійні рятувальники. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.